О 9-й годині у фортечному відділі міграційної служби Кропивницького в черзі 8 відвідувачів. Тут замовляють паспорт громадянина України та закордонний. На дверях оголошення про перебування в приміщенні не більше 3 відвідувачів та використання масок. Дезінфектора біля входу немає. Кропивничанка Людмила Дріщана прийшла забрати закордонний паспорт. Замовила його в березні, чекала майже 2 місяці, поки за кордон їхати не планує. Можливо, аж осени, поки літом, поки не будемо. Звісно, хвилювання, тому що кожен з нас переживає за здоров'я своєї, своїх рідних. І треба ж вибирати, куди їхати, як там же ж обстановку треба буде дивитися. Ну, поки почекаємо, зато документи будуть зроблені, буде все в порядку. На період карантину паспорт громадянина України можна оформити за місцем знаходження, а не тільки за місцем прописки, розповідає начальниця відділу. Під час карантину працювали в обмеженому режимі, тобто вівторок, четвер, субота приймали людей за невідкладними питаннями. Закордонні паспорта з 20.03 не робилися. З 25-го відновлена робота по закордонним паспортам, ну і по всім іншим питанням теж. Говорить, до пом'якшення карантину кропивничани не могли сфотографуватись на паспорт. Не штрафували. На час карантину все це було призупинено. Четвертий день у звичайному режимі з початку карантину працює обласна міграційна служба. О 10-й годині черг немає. Речниця міграційної служби каже, зараз більше 6 людей приміщення не пускають. Ми приймаємо людей виключно в масках, ми забезпечили приміщення дезінфекторами. І є ще одна умова – це перебування однієї особи на 10 квадратних метрів. Відновили роботу електронна черга, це на сайті Державної міграційної служби можна зареєструватися і приходити виключно на свій час, щоб не стояти в черзі. Людей поменшало, можливо, поки люди самі свідомо дотримуються карантинних заходів і приходять виключно за нагальної потреби. До карантину в області в день подавали заявки на оформлення закордонного паспорту понад 300 відвідувачів. Сьогодні понад 100, каже речниця служби. Ольга Проценко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.